чарівну каву, бо нам було так дуже мило, було, але дійсно це діти, які мерзнуть, які залишені часто всіма, то ми можемо їх сьогодні підтримати на доброчинні кави. Доброчинна кава, акція «Доброчинна кава» проводиться в нашій парафії вже третій рік. І щомісяця, першу неділю, люди приносять своє солодке, купляють, продають, і прибуток від того йде на доброчинні цілі. Цього разу ми збирали кошти на сиротинець, на місце, де в нас живуть хворі діти в Україні, в Богородчанах. Минулого місяця ми збирали на хвору дитину, позаминулого на похорони людини, яка тут загинула. Але протягом цих трьох років ми збирали щомісяця дуже різні речі. У нас вже були і ми купляли машини для швидкої допомоги, для зони АТО. Ми підтримували і дітей, і дорослих, і хворих, і різні ініціативи, і пласт, і екологічне бюро Української Греко-католицької церкви, і будували іконостат в одній церкві. І щоразу люди дуже гарно відкликаються, і люди хочуть допомогти. І це дійсно з часом вже постало таким місцем доброчинності, людяності і насправді втілення християнських ідеалів.